Президент Польщі Анджей Дуда відвідав Україну. У ході візиту він оголосив промову з трибуни Верховної Ради, ставши таким чином першим іноземним главою держави, який наживо виступив перед українськими парламентаріями після початку війни. Зокрема, польський лідер пообіцяв зробити все можливе для вступу України до ЄС. Україна показала всьому світові, що вона є в силі протиставитися імперіальній Росії. Хоча ніхто в це не вірив, а це сталося. І це відбувається. Росія не реалізувала ні однієї зі своїх стратегічних цілей. Несла величезні втрати і несе їх весь час. Це великий успіх української держави. Це великий успіх українських збройних сил. Це великий успіх української влади. Це ваш великий успіх всього українського народу. Польща підтримувала і буде підтримувати Україну. Я особисто не спочну, поки Україна не стане членом Європейського Союзу у повній мірі цього слова. Настав час, на мою глибоку думку, на новий польсько-український трактат «Договір про добре сусідство». На трактат, який врахує все те, що ми разом побудували у наших відносинах, хоча б в останні місяці. Нинішня війна показала також, як не найкраща мережа доріг, залізниці, інфраструктури між нашими державами. Час надолужити це запізнення. Польсько-український кордон має об'єднувати, а не розділяти. Це повинна бути наша велика мета нині. Нехай одним з постійних знаків наших відносин буде швидкісне залізничне сполучення Києва і Варшави. Побудуємо його разом. І я вірю, що ми це зробимо найближчими роками. Ми хочемо підтримувати вашу енергетичну незалежність, а також взяти активну участь в відбудові вашої батьківщини з знищень війни. Потрібні спеціальні фонди на відбудову. Я буду про це говорити вже в найближчих днях зі світовими лідерами під час саміту в Давос. Але пам'ятаємо, що Україна мусить бути відбудована насамперед за кошти агресора. Такі вимоги історичної справедливості. Володимир Зеленський анонсував, що Україна вводить з Польщею загальний митний контроль. Це значно прискорить проходження процедур на кордоні та прибере більшість корупційних ризиків. Але це також початок нашої інтеграції до загального митного простору Євросоюзу. Тобто, справді, історичний процес, зазначив глава держави. При цьому він підкреслив, що відносини Києва і Варшави нарешті знаходяться на абсолютно чистій, щирій основі, без будь-яких чвар і старої конфліктної спадщини. Крім цього, президент України нагадав про підписання ним указу про присвоєння звання «місто-рятівник» польському Жешеву та про запуск підготовки законопроекту про особливий статус поляків в Україні. Нарешті, за словами Зеленського, співрозмовники під час переговорів обговорили оборонну підтримку України, посилення санкцій проти Росії та шлях України до Європейського Союзу.